Шановне товариство, дозвольте познайомити вас з особливостями пенсійного забезпечення громадян України, які на даний час перебувають за межами України і проживають в інших державах або на постійному, або на тимчасовому місці проживання. Перше, що ми з вами познайомимося, це законодавство. На сьогоднішній день в Україні діє закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, статтею 51 якого передбачено, що коли особа знаходиться за межами України, то під час обрахунку та виплати її пенсії вступає в силу міжнародний договір у разі його укладення між Україною та іншою державою та ратифікованим Верховною Радою України. На даний час Україна уклала міжнародні договори про соціальне забезпечення громадян України, які проживають постійно на території таких держав: Польщі, Чехії, Словаччини, Португалії, Іспанії, Естонії, Латвії, Литви. 9 держав на даний час у нас можуть враховувати як український стаж, так і в Україні ми можемо враховувати стаж, набутий особами в названих державах, при розрахунку розміру пенсії та при визначенні права на пенсію. Також є у нас держави за кордоном, з якими Україна не уклала трудові договори і міжнародні договори про соціальне забезпечення громадян України, які проживають на тих територіях, хоч тимчасово, хоч постійно. Це всі інші держави, крім названих: і Німеччина, і Сполучені Штати, і Франція, і Австралія, і будь-яка інша держава на сьогоднішній день, де є наші українці, які виїхали за кордон під час воєнного стану. На даний час ми не можемо врахувати стаж до розрахунку розміру пенсії в Україні, якщо особа буде його призначати, маючи громадянство українське. І для того, щоб вам простіше було призначити пенсію в Україні, уряд і Верховна Рада ухвалили низку нормативно-правових актів, які регулюють це питання. І хочу вам повідомити, що стаж, набутий на території інших держав, які не уклали міжнародні договори, вже можна врахувати тільки для визначення права на пенсію. До розрахунку розміру пенсії даний стаж не враховується. Наступне наше питання, з яким ми познайомимося, це питання виплати пенсій особам, які набули страховий стаж за межами України в країнах колишнього Радянського Союзу. Наприклад, ми з вами можемо призначити пенсію особі, яка має стаж в Грузії, в Молдові, в Казахстані, в Азербайджані. Але якщо така особа, громадянин України, набув стаж в Російській Федерації або в Білорусі, ми такий стаж зараховувати на сьогоднішній день не можемо. В зв'язку з тим, що дані країни, вони на даний час не мають дипломатичних зв'язків з Україною, діють на сьогоднішній день норми чинного законодавства України, які не передбачають врахування страхового стажу, набутого особою після набуття Україною незалежності, тобто після 1 січня 1992 року. Ще один аспект даного питання хочу вам повідомити про те, що особа, яка на даний час проживає в Угорщині, в Монголії, в Румунії, з цими державами Україна уклала ще, будучи в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік, договори, і коли вже на час 1991-92 року все одно були пролонговані вони і нові договори не укладалися. Тобто, якщо особа набула стаж в названих державах, цей стаж може бути врахований як в Україні, так і в Румунії чи Монголії для визначення розміру пенсії.
Щодо виплати пенсій, то практично з усіма державами у нас іде валюта євро. На даний час ми також знаємо такі новинки. Хочу вас познайомити, що особи, які набули стаж в Хорватії, в Німеччині, в Туреччині, в Ізраїлі, готові вже договори, вони вже на стадії підписання. І якщо це успішно і благополучно, то Верховна Рада ратифікує їх і найближчим часом, сподіваємося, в цьому році уже особи, які набули стаж в цих державах, зможуть призначити пенсію собі, як перебуваючи там на постійне місце проживання маючи, так і проживаючи в Україні. Тому що договори міжнародні передбачають, що особа, яка проживає на території держави Україна, цей громадянин має право на отримання грошей, отримання євро від держави, яка буде сплачувати за свій страховий стаж раз в квартал. Ще така особливість щодо виплати пенсії в Україні полягає в тому, що особа, яка набула стаж в іншій державі, хоч з тією, що не укладений договір, чи з тією, що укладений, має подати відповідні документи для підтвердження свого страхового стажу. Ці документи, якщо у нас є міжнародний договір, вони не повинні легалізовуватись, і це буде безкоштовно, оскільки договори передбачають сплату державою, яка буде виплачувати пенсію, ці документи посвідчуватися або у консульській установі, або відповідно до умов, які установив даний договір. Якщо ж це буде із державою, яка не уклала міжнародний договір, тоді громадянин України має особисто сам потурбуватися про себе і нотаріально завірити за постелем, наприклад, в Україні, або завірити ці документи в консульській установі державі, де він перебуває. На сьогоднішній день ще вам раджу також, коли ви проживаєте хоч тимчасово, хоч постійно за кордоном, звичайно ж, звертати увагу на свої стосунки з роботодавцем і сплачувати податки для того, щоб потім можна було зарахувати цей стаж до українського або отримувати пенсію, виплату від тієї держави, на території якої ви працювали. Також є у нас ряд держав, які уклали договори тристоронні. Тобто, якщо людина, наприклад, набула стаж в Італії, з якою немає у нас договору, а проживає в Польщі, то на сьогоднішній день Україна і Польща мають міжнародний договір, і там передбачається, що якщо особа проживає на території Італії, то їй виплачується і, наприклад, українська пенсія або польська пенсія. Ну і один із таких не дуже приємних аспектів цього питання є такий момент, що, наприклад, з країною Ізраїль у нас на сьогоднішній день є дуже багато судових рішень. Конституційний суд України в 2008 році розглянув питання щодо виплати пенсій особам, які проживають за межами України на постійному місці проживання. Зокрема, по Ізраїлю було це рішення. І там чітко було зазначено про те, що права людини не повинні порушуватися у зв'язку з тим, що вона змінила місце проживання. Оскільки дана особа набула страхового стажу в Україні, сплатила страхові внески до української податкової системи, і, звичайно ж, вона має право на отримання і розміру пенсії, і виплати пенсії, незважаючи на те, що є міжнародна домовленість чи немає, є міжнародний договір чи немає. На жаль, на сьогоднішній день з такою країною, як Ізраїль, хто там проживає, немає у нас договору і, як правило, поновлюються виплати пенсій тільки за судовими рішеннями. Тому я вам раджу при призначенні пенсії в Україні чи подачі документів за кордоном звертати увагу на особливості чинного законодавства тієї держави, де ви проживаєте, та міжнародних угод, які є і на сьогоднішній день уклала Україна. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.